наша аптека – це ціла мережа. По селах були аптечні пункти. В результаті ми дійшли до того, що стараннями колективу наша аптека стала повністю збиткова. Це в останні роки вже відбувалося. Аптека почала відмовлятися від своїх філій, хоч як їм не розказували, бодай для, не для прибутковості, а для того, щоб забезпечувати сільське населення, ці філії сільські мають існувати. Ну, категорично, економічно невигідно. В результаті зійшлося на те, що лише в місті залишилася повнопрофільна аптека, приміщення мається на увазі. Але свою функцію виконували, ну так, ніяк. Ми не здатні працювати, мовляв, це по їхніх словах, не здатні конкурувати на ринку. А в них вже появилася на той час заборгованість навіть по заробітній платі. Хоча дивно, всі аптеки процвітають. Запросили точний звіт про борги їхні. Борг налічував 60 тисяч. На звітуваннях не випливало це питання. Виникло питання заборгованості підприємцю Давидюку, заборгованості через позику. Власне, ця аптека, керівник аптеки, брала позику підприємця без погодження з районною радою і всупереч статуту, яким визначено, що мають право брати позики і кредити, але в банківських установах і лише з дозволу районної ради, як засновника. Договори заключалися з підприємцем Давидюком. А це є чоловік бухгалтера аптеки. От така. Такий сімейний підряд вийшов. Це 290 квадратних метрів в центрі міста. Уявляєте, яка це ціна питання? А ви хто? Хто ви тут? Це службове приміщення. Чого ви тут мова? Ой! Це службове приміщення. Ну, то чому ви тут? Як ви можете тут бути? На яких засадах? Це головний, колишній головний бухгалтер аптеки. Зараз він під'їде, почекає на вулиці. Ні. Ви тут не керівник? Ми власники, а ви хто тут? Непонятно. Ти що, смієшся чи що? Що ви собі дозволяєте? Що ви собі дозволяєте? Який керівник? Тут є керівник, була рада. Я розумію. І депутати районної ради. Я розумію. Він власники приїде. Приміщення. Ви хто тут така? Я ніхто. Мені? Хто від... Чому вас ключі і приміщення? Зараз заберете. Чому вас ключі і приміщення? Давайте сюди ключі. Ну, ще чого. То не ще чого? Ключі від приміщення сюди. Ну, що то таке? Там майно є. 102. Оце бачите, які наслідки нашої української демократії. Коли громадське майно, людина хоче загарбати. Любими шляхами. Ми замітили концерт, прийшли сюди до вас, а тут постороння людина сидить. А що тут? Як нічого? Відкрито все, постороння людина. Як так може бути? З другої сторони, чого ми прийшли сюди? Ми прийшли здійснити передачу приміщення. Ви ж в курсі, повідомляли вас, що дане приміщення передано трудовому архіву нашому. Договір закінчився з вами коли? Два місяці. По-перше, хочу сказати, вас попереджали за місяць до того, що договір закінчений. Потім попереджали, коли відбулась подія закінчення договору, а потім ще зверталися. Перш до вас. Все хочу заявити, що ви попередження були неналежним чином проведені. На чому ви мене фотографуєте, берете? Я не хочу. Я хочу по аптеці вас запитати. Як я по аптеці давали, все не знаю. Давали в борг. Я не коментую вам... цього всього. За чим договори оформляти на котел, розумієте? До Юрі Давидюка. Оце фірма оформлення котлів газових. Приватна зробили. Хлопці, ви також це фіксуйте, будь ласка. Це сміх і срам. Хлопці, оформлюйте, що ми стоїмо торгівця з ним? Оформляйте. Приступайте. Приділіть документи. Хлопці, державна організація, дає особові справи, потерпілих, підприємців. Ви не маєте права цього робити. Згідно
встановлено порядок, подавайте в суд. Порядок Юрій Юрійович встановлює. Ви раді, ви що, Юрій Юрійович? Дайте ми цивілізовано. Юрій Юрійович. Давайте ми цивілізовано. Хлопці, що таке? Я ж не до вас судом заходить. Хлопці.